Вітаю, друзі. Сподіваюсь, мене чутно. Дивіться, які тут маленькі бігають. Дивіться, скільки їх тут. Бачите? Ой, вони хочуть їсти. Ну, іди, іди сюди. Обманув, нема нічого. Нема нічого, я вам потім принесу. Бачиш, зовсім ручні. Отакі бурундучки тут. Зараз я вам скажу, де я знаходжусь. Знаходжусь я тільки що заїхав в штат Юта. Що таке штат Юта? Штат Юта був, і хто так багато, вони тут все накопали. Зараз я пройду. Штат Юта був заснований мормонами. Мормонами, які шукали релігійну свободу. Бачите, скільки їх тут бігає? Мормони шукали релігійну свободу, і вони пішли з східного узбережжя, де люди, які вважали себе поліцією нравів, які були правильні християни, вони їх переслідували. Вони не просто їх переслідували, вони робили їм боляче, фізично, розумієте? Починали вони з того, що вони засуджували їх морально, а потім робили їм боляче. Тобто, і ці люди, їх дуже багато було, мормонів, їх зібралося. І вони пішли на захід від цього. Вже будучи в свободному світі, вони відчули, що недостатньо їм свободи. І вони пішли на захід. І подорожуючи на захід, коли вони пройшли цю розщелину, що позаду мене, і ще тут десь кілометрів, може, 10-15, і вони вийшли на чисту, красиву долину, яка була, здається, їм здалося, засипана снігом. Вони не могли зрозуміти, звідки сніг тут. І коли вони підійшли, то це залишки океану, яке піднялося дуже високо, і поступово вода випаровувалась, і це були і є сьогодні соляні озера. Зараз я трошки захекався, бо я піднімаюся вгору, і за кермом фізична форма не сама найкраща. Це відео я роблю в дуже символічному місці. Я думаю, що тема дуже сильно підходить. І зараз я піднімусь сюди. Я вам хочу показати цю красу, де я знаходжусь. Сонце вже піднімається. Подивіться, де я знаходжусь. Оце така краса. Місце називається Еко, відлуння. Це Еко Кеньйон. Каньйон, де люди чули своє відлуння. І тут люди, коли подорожували, ось тут написано це все. Ось ось. Меморіальна така стела. І тут написано, як люди, коли їхали з візками, волами, вони чули відлуння всіх цих звуків подорожі, коли вони подорожували. 6000 людей добралося до Юти, лише 4000 з чимось.
Багато людей загинуло в дорозі. Так люди шукали свободу. Сьогоднішній штат Юта... Ви знаєте, я мешкаю в штаті Аризона, де дуже-дуже доброзичливі люди. В порівнянні з Європою, з Нью-Йорком, там, з Каліфорнією, там, іншими містами. Я мовчу про совок. Я про совок навіть казати не хочу. Бо коли я думаю про совок, в мене лише таке враження, що така купа лайна смердюча. Не хочу навіть нічого казати. Я кажу про інші місця. Так от, я мешкаю... в одному з самих доброзичливих місць на землі, в штаті Аризона. І коли я з штату Аризона потрапляю в штат Юта, мене вражає ще більша доброзичливість цих людей. Ці мормони і їх нащадки – це самі доброзичливі люди у світі. Сюди приїжджаєш, щось привозиш, наприклад, Walmart Distribution Center. Коли в інших Walmart'ах люди просто вдягнуті в уніформу, приїжджаєш в Юту, іде Хеллоуін, вони всі вдягнуті як відьмочки, як якийсь там ще, якийсь персонажі і все таке інше. Розумієте? Дорослі люди. Дорослі люди. Вони не соромляться вдягнутися як діти. Це щасливі люди. Коли я потрапляю в Юту, я бачу суспільство щасливих людей. Це дуже доброзичливі люди. Дуже. Ну, в порівнянні навіть з Аризоною. Мене це шокує, наскільки вони доброзичливі. Вони завжди тобі посміхнуться, знайомий ти чи не знайомий. Кредит довіри тут, мабуть, самий найвеличезний у світі. Не знаю, може ще є якісь загадкові, чарівні, тропічні острови, де люди теж такі доброзичливі. Я не знаю, я там не був. Но тут це саме доброзичливі. Це люди вимучилися. Ці люди вимучилися, щоб отримати свою свободу. Вимучилися. Ось на таких візках, зараз я вам покажу. Ось стоїть пам'ятник. Ось стоїть вол, який тягнув ці візки. І ось на таких візках піонери заходу американського. З сім'єю, з дітьми подорожували на захід, шукаючи свободу. І от в мене до вас питання. Я звертаюсь до українців, до української нації. Ви шукаєте свободу? Чи шукаєте ви свободу? Я думаю, що так. І тепер я хочу з цих чарівних просторів перенестися на простори Фейсбуку і розказати про ганебне явище. Про ганебніше явище, яким я зіштовхнувся буквально за останню добу. Є така у нас прихильниця української культури. Якщо почитати її стрічку, вона є прихильницею того, щоб Іван Бубенчик став президентом. Мене вона підтримує, да? Пані Орися Джасмін. Не бачив, не маю честі бачити її обличчя. Там якась аватарка на жовто-блакитному прапорі. Пані Орися привлекла мою увагу, коли я розказав про те, що гумору 95-го кварталу відносно Теші американці б не зрозуміли. Чому? Тому що там ніхто не живе з батьками. Там такою маячнею не займаються. І я звернув увагу, що пані Орися має деяку якби проблеми адекватного сприйняття інформації, яку вона отримає. Вона одразу написала, що ми, українці, ми шануємо батьків. Ми їх шануємо. Ми не рвемо родинні зв'язки. Причому тут рвання родинних зв'язків, я так і не зрозумів. Пані Орися не розуміє, що не жити разом з батьками, це не означає їх не поважати, не любити, або навіть бачитися з ними щотижня. Вона, у цих людей все або чорне, або біле, на жаль. Або чорне, або біле. І це був би випадок такий, не вартий навіть уваги. Знаєте, люди по-різному сприймають дійсність, і я про нього майже забув. Вчора, саме на цьому аккаунті, на моєму запасному аккаунті, який є більш приватним, більш тут, якби, знаєте, менше трошки політики, начебто, да? І більш приватних, якби, питань. Я так намагаюся робити. І вчора я запустив один пост. Прямо на цьому аккаунті, на цій сторінці. Ви можете після відео спуститися і подивитися на нього, так? Я запустив пост, бо я побачив, що багато людей питає, яким чином можна собі цю стрічечку на аватарку помістити, де написано «Іван Бубенчик, мій президент».
І я знайшов, що люди вже зробили, і дуже зручно, якщо просто кинути посилання, на котрому світлина жінки, яка сидить в машині, тримаю так палець, і тут в неї Іван Бубенчик, мій президент, буквально там знизу кнопочка, яку просто натиснути, і в тебе одразу на твоїй аватарці, там алгоритм написаний, одразу з'являється. І ти тоді робиш вибір, чи ти хочеш це залишити, чи ти хочеш, щоб в тебе його не було. Дуже просто, елементарно, не треба напружуватися. І я для цього взяв і поставив цю світлину. Прийшла пані Орися Жасмін і сказала, дословно я не пам'ятаю, можете піти в коменти і почитати. Ну вона сказала щось таке. Якби я з самого початку побачила саме таку презентацію взагалі всієї цієї теми про Бубенчика, то я б ніколи з вами навіть не була, ніколи б навіть далі не цікавилася, мене б це повністю не цікавило і все. І я навіть не зрозумів, що вона має на увазі. А пані Жасмін здалося, що світлина цієї жінки, жінка гарно виглядає, жінка красива, симпатична і, до речі, українка. Щось там не так. Розумієте? І отак дивиться на це. Потім прийшла пані Ольга Галкіна, яка почала її там підтримувати. І пані Ольга Галкіна, ви претендуєте, до речі, на роботу, якусь роботу, якісь обов'язки в організації, яку ми створюємо. Да? І вас нещодавно мною було забанено. І ви мені написали там з другого аккаунту, другі люди попросили, що це була якась помилка. Знаєте, я подумав, що так, мабуть, це була помилка, хоча я дуже добре зважаю перед тим, як когось забанити. Я нікого, ну думаю, може і справді з кимось переплутав, і я вас відновив. Зараз я спам'ятав, так, я вас забанив. Я вас забанив за неповагу до інших людей. Я побачив людину, яка не поважає і судить, і робить поспішні висновки, судить людей, розумієте, суддівську мантію вдягає на себе. Мені з такими людьми дуже неприємно спілкуватися. І саме тому я вас тоді забанив. Я вас відновив, і ви прийшли, і на пару з пані Орисією накинулися на цю жінку, яка абсолютно ні в чому не повинна. Я, до речі, її навіть не питав її дозволу помістити її аватарку з надписом «Іван Бубенчик, мій президент». Все, що там намагалися люди зробити, люди намагалися полегшити процес отримання цієї сторічки для тих, хто питає. Бо багато людей питає, де можна її взяти, де можна її, як її можна зробити. Це все, про що люди думали. На цій світлині немає абсолютно нічого некультурного. Абсолютно ніяка там жінка, якийсь там, не знаю, частини тіла якось некультурно нічого не демонструє, да? Абсолютно там нічого немає такого, щоб вже хтось вважав за потрібне створити поліцію нравів і починати когось засуджувати. Мені дуже неприємно, що деякі люди думають, що вони в нове прийдуть старим лайном. Я таких тут в Штатах, в Німеччині, в Європі надивився, які взяли повні валізи радянського лайна і привезли з собою ту же Німеччину або Сполучені Штати Америки. Подивіться ролик цих росіян, цих російських, я не знаю, як їх назвати, які на 22-го там цього червня влаштовують там салюти в момент нападу німців на Радянський Союз. Що вони там, як вони себе поводять, користуючись толерантністю європейських і правоохоронних органів і всього іншого. Розумієте? І оце лайно радянське, я надивився. І те, хто думає, що вони принесуть в наш рух старе лайно, вони дуже сильно помиляються. І я не просто веду цей репортаж з Юти. І я не просто вам розказав про мормонів і про доброзичливих людей Юти. Це успішне, абсолютно успішний штат. Salt Lake City – одне з самих успішних по бізнесу, по добробуту міст в Сполучених Штатах Америки. Одне з найкращих міст, де можна жити і ростити свою сім'ю. І саме доброзичливе, я думаю, місце на американському континенті. Я
більш доброзичливих людей не бачив і не знаходив ще. Доброзичливість, кредит довіри і повага, взаємоповага – це є складові рецепту успіху. Я знаю це 100%, мене Америка цьому навчила. І люди, які заздрять, люди, які звикли обливати лайном, люди, які звикли когось судити. Вам з нами не по дорозі. Ми будуємо світле, сучасне суспільство. Десь політичними заходами, десь, може, силовими заходами, але ми будуємо суспільство, яке з повагою, де люди з повагою не до одного будуть відноситися. І пані Орися, недостатньо на своїй стрічці постити антиросійську пропаганду і постити, як ви любите Україну, як ви любите українські традиції, як ви любите українську історію. Знаєте чому? Бо московит, бо цей орка, він засів у вас в голові. Ви звідти його не вигнали. А отак от для усіх показуєте, яка ви українка. Те, що ви вчинили, а написали ви дуже негарні слова. Ви написали, ви порівняли цю жінку з повією. Ви написали, я не чоловік, щоб по повіям ходити. Ви чоловіків образили, ви мене особисто образили цим. Я теж по повіям не ходжу і ніколи не ходив. Мені не треба було за якісь гроші купляти кохання. В мене такої ситуації в житті ніколи не було. Мені це було не потрібно. І ви взяли на себе відповідальність судити людину, яку ви навіть не знаєте. І давайте я вам зараз поясню. І Ольгі Галкіні я теж поясню, яка починає розказувати про те, що стрічки людей пропали після цієї фотки, що так не подається інформація. Пані Олі Галкіна, Оля Галкіна, ви є якимсь політтехнологом, в якого є серйозне резюме? Ви можете нам розказати, кого ви до влади привели, як ви, якими засобами, що подається, що не подається. Чи це лише ваша на кухні придумана теорія, ваша власна? Ви не засуджуєте, пані Ольга. Я побачив там, що ви засуджуєте, що ви показуєте, що так не подається. Ви, пані Ольга Галкіна, написали про Мелані Трамп. А що було б, якби... Якби Мелані Трамп щось таке за чоловіка. Ви як воду дивилися. 5 днів тому, бо ви не слідкуєте, може, з американськими новини. А вони в мене вискакують прямо на всіх моїх гаджетах. 5 днів тому Мелані Трамп вдягла дизайнерську курточку, жакетика. На спині було написано «I don't care, do you?» І це було відносно імміграції. І стіни між Мексикою і Сполученими Штатами Америки. Да, вона підтримала свого чоловіка, да, і зараз ці ліберальні, ці демократичні, що за партію демократів обіляли лайном. Нічого, подала. Чого ви розказуєте за Мелані Трамп? Ви вже, вибачайтесь, пальцем тиснули, самі знаєте куди. Ви тільки це сказали, це вже сталося. І тепер я хочу вам пояснити, хто на цій світлині. На цій світлині, хто цього не знає, конгресмен Юлія Шерер, людина, яка мешкає в Швейцарії, людина, яка сказала, якщо у Петра, я вибачаюсь, Петра, у Степана Ільковича Хмари немає грошей, щоб потрапити на конгрес, я заплачу за його подорож, за його харчування, за те, щоб він там був. Ця людина з відкритим серцем приїхала, щоб допомогти українській нації. Вона не забула, що вона українка. Сидячи в своєму авто, розкішному, вдягаючи дизайнерське плаття, вона не забула, хто вона. І так, вона хоче, щоб президентом був Іван Бубенчик. І вона має на це право. Вона громадянка України. І яке право ви маєте обливати лайном цю людину? По-перше, не ту, яку ви не знаєте, я до пані Орисі зараз насамперед звертаюся. Людину, яку ви абсолютно не знаєте. Ви, як в російській деревні, саму вродливу дівчину лайном треба обляти. Ви це зробили публічно.
перед всіма. І навіть вибачитися не збираєтеся. Починаєте якісь права качати. Якщо комусь щось не подобається, то я піду. То підете. Підете. Тільки ця пилюка за вами куритися буде. Підете. Нам не потрібні люди, які приходять і обливають когось лайном. Тому що вони звикли до комунальної квартири. Вони звикли, що якщо батьки і хтось живе окремо, то вони вже одне з одним ніколи не бачаться і не розмовляють. В них вже порвані родинні зв'язки. Які звикли, що якщо ти чоловік, ти обов'язково по повіям ходиш. Якщо жінка вродлива, то вона обов'язково повія. Нам таких людей не треба. Залишайтесь, будь ласка, в своєму Радянському Союзі, в УРСР, Українській Радянській Соціалістичній Республіці. І там ви можете розказувати про українські пісні, вишиванку та іншу культуру. Бо головне, чим відрізняється український націоналіст від російської деревні, це тим, що це шляхетна людина. Ця людина поважає інших навколо себе. Ось чим відрізняється український націоналіст. Справжній. Хто цього не знає? І хто не знає, ви потрапили в середовище українських націоналістів, які в себе включали також учасників першого національного українського конгресу. Ми є українськими націоналістами. Ми є шляхетними, відкритими і чесними людьми. І свій бруд, своє лайно радянське і московицьке приносити в нашу чисту хату вам ніхто не дозволить. Пані Орися Джасмин, 24 години я вам даю в ультимативній формі. Саме так. Бо ви принизили людину, обіляли її лайном, і ви думаєте, що нічого за це не буде? Ця людина мені позвонила, сказала, майже не плаче, і каже, мені в Швейцарії ніхто такого не скаже. Бо людина одразу в суді буде за це відповідати. Ера безкарності закінчується в нашому середовищі. Пані Орися, 24 години, вибачитися перед людиною, визнати свою помилку, визнати, що ви не по-українськи вчинили з цією людиною, і з усіма. Ви усіх принизили. Якщо ви цього не зробите, я просто не буду з вами спілкуватися. Я відправлю вас в бан, заблокую. Моє життя якось без вас сталося. Я думаю, без вас воно продовжиться. І я буду просити усіх, усіх своїх прихильників по відношенню до вас зробити те ж саме. І тоді ви можете доєднатися до когорти тих, хто повірив Ташбаєву, а Ташбаєв виявився лайном і взагалі він аферист. Добре, і там ви вже можете своїм талантом, своїм цим, то, що вам дуже хочеться, да, отак обляти, засудити. Ви можете робити скільки завгодно. А у нас, вибачте, у нас є на кого рівнятися. На доброзичливих мормонів штату Юти. Подивіться на цю красу. Американці кажуть, happiness comes from within. Щастя виходить звідсіля. До мене приїхала моя дорогенька, і я з нею борюсь, щоб вона відпустила цих демонів. В неї їх дуже багато. Це суспільство, воно прищепило це все. Я всіх можу розуміти і кожному дати другий шанс. Але межу цю не переходьте. Не можете ви прийти обіляти лайном людину, абсолютно проігнорувати головний меседж, який був. А головним меседжем було лише бажання людям допомогти поставити цю стрічку на свою аватарку. І зробити з цього великий концерт, велику драму, бразильський серіал і все це інше, до чого ви звикли. В брудному якомусь середовищі, з якого ви прийшли. У вас є шанс почиститися, омитися і продовжувати чистою дорогою, в чистій одежі, з чистим серцем. А ви розподіляєтесь на тих, хто цей шанс прийме, і на тих, хто від нього відмовиться. Дякую за увагу і всім привіт штату Юта.